Надія Нікіфорова, заслужена художниця України, живе та працює у Черкасах. Шанувальники кажуть, що родзинка її робіт – це напівтони і багатошаровість. Нині будемо розглядати цикл полотен «Народні свята та обряди». Давайте почнемо з цієї центральної картини. Про що вона? Святий вечір – це коли вся сім'я збирається разом і за столом, на якому 12 трав, святкують це свято. Свято народження Ісуса Христа. Хазяйка до початку святкування ретельно готується. Починає ще вдосвіта готувати 12 страв. Це дуже важко 12 страв зготувати. Я сама пробувала. Дітей було багато в сім'ї. Дочки допомагали, та, мабуть, все встигали. І ці страви треба зготувати, поки не зійде перша Віфлеємська зірка, велика така зірка, вона одна сходить. Сходить і вона, причому рано десь сходить, 5-6 годині вона вже є. Так, ми її бачимо тут на картині, її видно. Так, тут вона є. І тоді накривається стіл. Спочатку на стіл кладуть солому. Солому – це, що Ісус Христос народився в яслях, де худоба їла сіно. І кладуть солому під стіл. На стіл кладуть сіно, трошечки посипають сіно, а під столом кладуть солому. Стіл із сіном накривають скатертиною. Під кожен кут скатертини кладуть по зубчику часника. Це щоб злі духи не псували хороший вечір і взагалі не навідувалися до цієї оселі. От. А під столом, там де солома, туди діток просять поквокати, ніби квочка. І діти там бавляться, квокають. Це щоб кури неслися і було багато курчат. Це все можна побачити як відображення у картині? Так, да, я просто вивчала матеріал перед тим, як малювати картину. А де ви вивчали? Звідки ви брали цю інформацію? Я брала, звичайно, дещо брала із інтернету, але, на жаль, в інтернеті це все дуже осучаснено, тому що я користувалася збірником Олекси Воропая. У нього дуже детально, у нього по областях навіть розписано, як, де святкують. Там є невеличкі, ну, в основному десь однаково, але є невеличкі зміни. В основному невеличкі зміни – це в стравах, тому що різні страви готують в різних областях і навіть у різних населених пунктах. Це різдвяна тематика. Які ще картини, які обряди ви зображували? Після Святого вечора, ви знаєте, що Старий Новий рік, або це називається Меланки. Меланки і Василя. Меланки і Василя – це вони вже водять козу, колядують. І це називається друга кутя. Перша кутя на святвечір – на голодна кутя, потім пісна кутя, потім щедра. Така картина у вас теж є? Так, да. Картина, ця картина теж є. У мене є картина, де поробоча меланка і дівоча меланка. Поробоча меланка – це хлопці переодягалися у дівчат, а дівчата навпаки хлопців. Там Василь був дівчина така з вусами, клеїли вуса. Ну і ходили теж, щедрували, а на святвечір то колядують. А щедрівки вже йдуть на Старий Новий рік, на Василя і Меланки. От. Після цього продовжується свята на Україні, це буде водохреща. У мене теж є така картина – водохреща. Коли вирубують ополонку на річці, де мають лід, хрест такий роблять. І цей хрест фарбують буряковим квасом, щоб він був красивий, рожевий. Після того, як священник освятить цю воду, купаються, щоб бути здоровими цілий рік. Які ще картини? І, мабуть, завершується зимовий цикл свят. Це стрітення, коли зустрічається весна із зимою. І сваряться між собою, кому залишатися, а кому йти геть. Це вона позаду вас, чи так, ні? Так, вона. Красива дівчина, молода, це весна. Із плодами, з квітами, з дарами. А стара така, сива вже, це зима. Зима йди геть, а весна приходь. От вони зустрілися і кожна з своїми дарами. Який ще є літній цикл? Дуже велике свято,
яке святкує якраз молодь, це Купала, Івана Купала. Івана Купала теж, мабуть, більше язичницьке свято, ніж християнське, тому що говорять, що до церкви молодь не дуже йде. А от багаття запалюють, дівчата плетуть вінки, кидають їх у воду із свічечками. І якщо вінок попливе, до якого берега попливе, з того місця буде суджений. От. А якщо він буде крутитися на місці, то дівчина не вийде заміж. Після того купаються дівчата. В різних областях, якби це свято, святкують по-різному. На Черкащині роблять купала із гілочки вишні. Беруть вишневу гілку, перекрашують її, танцюють і співають навколо неї. Та потім, коли вже натанцюються, наспіваються, вони її топлять у воді. Після цього запалюють вогнище. І через це вогнище пригають по парах. Хлопець з дівчиною, якщо вони гарно перепригнуть, не розстануться, тримаючись міцно за руки, то значить вони одружаться. І картина осіннього циклу? Це вже якби межа літа і осені, це маковії йдуть спаси, йде яблучний спас, медовий спас, це теж є на цю тему картини. От, а потім в кінці покрова. Покрова – це раніше 14 жовтня у нас святкувалася. Вже в цей час зібрана городина, зібраний урожай на полях і час одружуватися. І дівчата святкують дуже активно це свято. І говорять, що покровенько, покровенько, покрий мою головоньку. Чому? Тому що Богоматір покровою якби накрила це в Константинополі від загарбників людей. І говорять, що козаків теж є свідоцтво, що вроді би козацькі теж бачили козаки, що вона якби простилала свою покровою, бо матір завжди допомагає людям. І я теж зобразила на тій картині покрову, яка накрила козацтво, накрила просто людей від ворогів своєю покровою. А коли перша була створена? Перша картина була написана в селі Медведівка. Я випадково потрапила на свято Пасхи. І мені дуже сподобалась атмосфера, мені сподобалося те, що було на дворі в очікуванні, коли з церкви вийде священник і освятить Пасхи, різдвяні кошики. Люди чекали на вулиці, вони запалили свічки. Небо було сповнене місяцем. Місяць повний дуже рідко буває, а тут перше листячко, місяць повний, все було так якось загадково, фантастично. Мене це дуже вразило. Давайте я покажу цю картину. Так, ось ця картина. Це люди очікують своїми кошечками, свічечками, а це церква Медведівська. І там місяць повень, про яку я говорила. Загалом скільки картин? Взагалі зараз 10 картин. Ну я планую ще. Може трошки в іншій техніці, тому що вже час пройшов, у мене вже з'явилися якісь знахідки в живопису. Як називається ваша техніка і в чому родзинка? Ну, розинка, мабуть, в тому, що мені захотілося промені світла пустити на картини. Оці полосочки. Інколи говорять, що ти наче заляпуєш тут снігом все. Це вони, мабуть, те, що ніхто не робили в усякому разі. Це впізнаваність 2008, ваших картин. Так, в тому році, в 2008, цього ніхто не робив. А як ви самі характеризуєте стиль своїх картин? Я працюю з серіями, мені подобається, коли починаєш одну, і оскільки вивчаєш матеріал, тема за темою якось тягнуться. Я намагаюся кожну серію зробити в якомусь іншому стилі. Наприклад, от Шевченкіана, у мене там піксельний стиль. Якщо взяти Холодний Яр, там у мене двояке зображення, як в одному просторі там зображено сьогоднішній день і події 19-24 року. А щодо обрядового циклу? Ну, обрядовий тут більш він, мабуть, натуралістичний. І оце тільки ці павутинки десь часу залишилися. А такого великого експерименту не було. Тут бачимо обличчя людей. Це обличчя реальних людей? Ні, чи вони нереальних.
Ні, нереальне. А використовуєте взагалі реальні інтер'єри? Використовую. От я не знаю, помилково це зробила чи ні. Я зробила покрову дівчину, в неї був дуже хороший характер. І я її так зробила Богоматір'ю. Ну, мабуть, треба, от зараз думаю, мабуть, треба все-таки це переписати, тому що Богоматір все-таки повинна бути канонічною. Тут дуже важко перейти ту межу, де реальна людина і де образ. А дівчата, от зима і весна? Теж це надумані. От Маковія, там дівчинка, це справжня. Вона мені сподобалася, в неї такі зелені очі. Ви говорили про те, що цикл ще не завершений. Що у планах? Ну, по-перше, мені дуже подобається тема Русалії. В мене ще немає калити. Це теж свято Андрія, це Миколай, це теж дуже цікава тема. Декілька свят Юрія, декілька Петра і Павла. Ну, багато тем. Є над чим працювати. А на яку картину найбільше відгуків було? Мабуть, на цю. Тому що це більш відома тема. А в мене, наприклад, є картина «Залякування дерев». То це взагалі майже всіх дивувало, а що такий обряд існує. А да, дійсно залякують. Ну, існує, залякують. Я сама це випробовувала. Груша не родила, ми її налякали, і вона на слідуючий рік дала плоди. Розкажіть нам, коли його проводити? Ну, все приводиться в святвечір. Тут навіть душі покійних запрошують, коли їдять кутю і залишають наїдки на столі, і залишають навіть ложки для померлих душ, щоб якби вони теж прийшли, посвяткували. Ну і худобу, звичайно, хазяїн виходить в хлів, худобу пригощають. Мороза зовуть теж до хати, йди до нас вечеряти. Бо якщо не йдеш зараз на вечерю, то й не йди нашу пшеницю на наші поля, не морозь нічого. А саме про обряд залякування? Бере хазяїн сокиру, хазяйка бере зерно із останнього снопа. От. І дітки беруть із останнього снопа перевесла. Дерева, яких вже полякали, зав'язують перевеслами. А яких не полякали, то це дуже підходить хазяїн і сокирою пригрожує. Я тебе зараз зрубаю, якщо на слідуючий рік не достиш плодів. От. А хазяйка посипає зерном, щоб птахи біля цього дерева поклювали ці зернинки різдвяні. Картини написані на обрядову тематику. У яких стінах ви уявляєте собі їх? Де б вони могли висіти? Та, мабуть, у будь-якій хатині можуть висіти. Тому що обряди – це святе. Мабуть, в музеї десь народного мистецтва. У вас купують такі картини? Ні, я якось, оскільки в мене є робота основна, то я майже нічого на продаж не виставляю. Запити є? Є запити. Ну, в основному люди цікавляться пейзажі, квіти. Те, що можна просто прикрасити інтер'єр, а тут уже тема. Хоча я вважаю, що це дуже актуально на сьогоднішній день, тому що, щоб зберегти Україну, треба зберегти саме ці традиції і обряди. І дуже прикро, що молодь взагалі не знає, що таке там святвечір, і що таке кутя, і про залякування дерев я вже не говорю. Це мало хто знає. Обрядові картини – це, мабуть, мій вклад десь в якусь історію, в освіту молоді. Тому що вони повинні знати, де їх коріння. І взагалі ж цікаво було жити. Що не тиждень, то новий якийсь обряд. Люди святкують, готуються до цього. І вони всі різні були. Це чудово. Ви так само є художницею. Ви вже сказали, що у вас є основна робота. Ви художниця-постановниця у Черкаському обласному музично-драматичному театрі. Використовуєте там, коли робите постановки, оці знання свої? Ви знаєте, от ця картина «Святвечір» у нас був головний режисер Петро Ластівка. Він її побачив, сказав, все, давай мені її на афішу. І вона була афішою на різдвяний концерт. Я вам дуже дякую за розмову.